підняття прапору Військово-морських сил України та виконання Державного гімну. Для майора Віталія Мацюка це знакова дата – День ВМС України. Після закінчення вишу завжди думав про море, мав бажання служити, проходити службу у Військово-морських силах. Згадує, в 2004-му закінчив музичну школу. Далі було навчання в Львівській академії. Я займався музикою, і з певним часом музика ще є військова. Я про це не знав, але коли вже дізнався, поступив, це й об'єднало мене. Я закінчив військово-диригентську кафедру Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, де після розпроділення по конкурсу попав служити в військово-морські сили, в Академію військово-морських сил імені Пласта Івановича Нахімова, де обіймав посаду начальника оркестру військового диригента. Згадує, як Росія окуповувала Крим, на території якого тоді служив. Було багато моментів стосовно пропаганди та мотивації переходити на іншу сторону. Деякі офіцери зрадили військовій присязі, деякі офіцери просто, зокрема, мені предлагали, щоб я підняв прапор Росії над академією, в якому я сказав, що я цього робити не буду. В нашому колективі з повного особового складу, не буду говорити, скільки залишилось, тільки 3 військовослужбовці, які зараз також проходять вже на посадах не музикантах, а на посадах офіцерських в наших Збройних сил України, тобто військово-морських силах. Нова сторінка в житті Віталія – очолення військового оркестру 406-ї бригади імені Олексія Алмазова, ліку виступам якого чоловік вже не веде. Завдання оркестру – підняття морально-психологічного духу. Репертуар – різножанровий – джаз, блюз, поп, рок, українські народні пісні та твори зарубіжних виконавців. Віталій Андрійович, ну, гарна людина, чудовий диригент, допоміг мені дуже в один тяжкий час. Професіонал своєї роботи. Знає і робить. Даний оркестр також приймав активну участь в зоні проведення операції об'єднаних сил, та також де дав більше 50 концертних виступів Донецькій і Луганській області. Також ми їздили по Миколаївській області недавно з проєкту «Мистецька артилерія». Каже, військовим оркестру доводилось виконувати і ті завдання, що не були пов'язані з музикою, які саме не називає з міркувань безпеки. Незалежно від того, що військовослужбовці музиканти, але вони також проводили певні заходи для забезпечення і для розвитку нашої частини та нашого загального нашої перемоги. Користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх, привітати всіх військовослужбовців військово-морських сил з цим святом, побажати міцного здоров'я, злагоди, 7 футів під кілем, чистих фарватерів, попутного вітру і разом до перемоги. Слава Україні! Назарій Рубаняк, Євген Мінакул, Суспільне новини, Миколаїв.